Туреччина, Польща, Сербія, Північний Кіпр, Чехія, Румунія. Фольклорні колективи цих країн приїхали до горішніх Плавнів на фестиваль. Через такі красиві праздники, свята, люди добріші стають одне до одного і свою країну люблять. Фестиваль «Калинове літо» на Дніпрі в Горішніх Плавнях відбувається в 14-те. Цьогоріч на ньому Україну представляють 5 колективів. Зразковий ансамбль народного танцю «Сузір'я Дніпра» із Кременчука та народний оркестр народних інструментів «Барви», народний хор «Славутич», гумористичний дует «Язикаті Хвеськи» та ансамбль бандуристів Горішньоплавнянського міського палацу культури і творчості. Дуже завжди люблю і завжди довольна. Я сама в самодіяльності була, розумієте? То это мое. Захотелось получить волну оптимизма, какого-то настроения себе поднять, посмотреть на представителей других стран, увидеть их национальный колорит, сравнить со своей страной. И, честно говоря, мне очень-очень понравилось, но все равно, несмотря ни на что, Украина лучше всего. Міжнародний фестиваль тривав 4 дні. Його програма насичена та різноманітна. Щодня на майданчиках міста виступали артисти з різними концертними номерами. Жителі міста Горішні Плавні мали змогу ознайомитися з багатогранною творчістю різних країн світу. Вперше побачив цей фестиваль. Дуже цікаві враження, особливо люди, які приїхали, нові. Танцы, какая-то культура, то есть, которую мы не можем увидеть в данный момент в Комсомольске. Новые знакомства, то есть сплоченность людей все вместе в данной ситуации. Ось ці закордонні гості кажуть у захваті від перебування в Україні та участі у фестивалі. It's a very nice country. У вас надзвичайно красива країна. Нашому колективу тут дуже подобається, і ми вражені красою вашої природи. У нас немає поганих слів про Україну. Також нам сподобався український борщ. Це було дуже смачно. Ще куштували тут гречку, яку ми полюбляємо їсти навіть у Туреччині. Валерія Рибалка, Юлія Хінян, Віталій Гарлінський. З Горішніх Плавнів спеціально для полтавських телевізійних новин.